Перший сніг спричинив транспортний колапс у Греції. Опади паралізували дороги у центрі та на півдні країни. На трасі Афіни-Ламія напередодні утворився затор завдовжки 15 кілометрів. Водії стояли по кілька годин. У заматах застрягли сотні автівок. Поки що немає сполучення з гірськими районами Навпактія і Пелопонес. Через снігопад на деяких автомагістралях правоохоронці закрили проїзд для вантажівок.